Вас країна слухає. Дорога моя, рідна країна Україна. Ми, Козак Систем, любимо тебе. Ми раді з того, що можемо допомогти в такий нелегкий час своєю творчістю зігріти серця молодих і талановитих людей. Ми дуже захоплено сьогодні слідкували за тим, як ми провели Новий рік всі разом. Це був незабутній Новий рік. Взагалі ми переживаємо незабутні часи. І кожен з нас ніколи не забуде 2013, початок 2014 року. Слава Україні! Героям слава! Дякую! Слава Україні!